Путін на лаві підсудних у міжнародному суді. Це взагалі реально? Як військове та політичне керівництво Росії відповість за війну в Україні і злочини проти цивільного населення? Такі питання ми ставили у нашому відео півроку тому. І тепер на них нарешті почали з'являтися відповіді. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт президента Росії Володимира Путіна та російської уповноваженої із прав дитини Марії Львової-Білової. Обоє підозрювані у незаконному примусовому переміщенні українських дітей з окупованих територій України до Росії. Це перше важливе рішення щодо війни від МКС, суду, який може покарати російську верхівку за більшість злочинів, які та вчиняє в Україні. Це чіткий сигнал всьому світу, що російський режим є злочинним. А злочинці мають бути зупинені, ізольовані та притягнуті до відповідальності. Чому це історичне рішення і як воно наближає покарання, попри те, що досі Путін не в Гаазі і навряд чи опиниться там найближчим часом? По-перше, сам факт, що один із підозрюваних чинний глава держави. Історичних прикладів, коли подібне траплялося, не так уже й багато. Ордери на арешт від МКС отримав президент Судану Аль-Башир, лідер Лівії Каддафі та глава Кот-д'Івуару Гбагбо. Римський статут, який визначає роботу суду, не визнає жодних імунітетів. Це змінює дуже багато в їхньому статусі і в їхній позиції щодо інших держав. Тобто зараз Міжнародний кримінальний суд, сторонами якого є 123 держави в світі, їх розглядає фактично як підозрюваних у вчиненні воєнних злочинів проти дітей. Ці дві особи, виходить, що вони не можуть опинятися в будь-якій країні, яка є сторонами Римського статуту. Гаєне Нуріджанян, юристка, яка має досвід роботи в Міжнародному кримінальному суді, каже, що це рішення засвідчує, що Путін сам є виконавцем злочину через інших осіб, а ще, що він, як головнокомандувач, не вжив заходів, щоб запобігти таким діям. Другий важливий момент – це сам злочин, за який можуть покарати Путіна та Львову-Білову. Звинувачення зосереджені на депортації дітей, їхньому незаконному переміщенні. І наскільки мені відомо, це один із перших прикладів такого акценту на вивезенні дітей. Насправді вже була попередня справа, перша справа в Міжнародному кримінальному суді, про призовне вербування з використанням дітей-солдат у збройному конфлікті. Але це суттєво інше, тому що йдеться про переміщення дітей. І не обов'язково давати йому руки зброю, не обов'язково вчиняти проти них тортури чи інші злочини. Вивезення дітей стороною конфлікту – це порушення правил ведення війни. За даними Генпрокуратури України, Росія вже встигла вивезти понад 16 тисяч дітей із Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Лише 308 нині вдалося повернути. Цей злочин згадувався у звіті слідчої комісії ООН серед інших, найбільш явних зі скоєних в Україні. Жоден злочин не буде легким у доведенні, але якщо ви подивитеся, наприклад, на атаки проти мирних жителів, у росіян багато виправдань, якими вони будуть захищатися. Вони можуть сказати, наші війська погано навчені, або вони не цілеспрямовано цілилися по цивільних. Це був нещасний випадок або річ у несправності зброї. Але ми чітко бачили нелегальне перевезення українських дітей до Росії. Це було всюди на їхньому телебаченні, і тому це набагато легше довести. МКС побачило достатньо підстав для видачі ордерів на арешт саме за цим злочином, зокрема й тому, що Росія аж ніяк не намагалася його приховати. Російська пропаганда розповідала про вивезення дітей з України, їхнє незаконне усиновлення та перевиховання у дусі любові до Росії, радше із гордістю. Ще у травні минулого року Путін підписав закон про спрощення отримання російського громадянства для українських дітей. А Львова-Білова торік оголосила, що сама взяла у свою сім'ю дитину з Маріуполя. Самі ребенка усиновили з Маріуполя, да? Так. Владимир, благодаря вам. Маленький. Ні, 15 років. Є організація, ціла система, яка займається тим, щоб перевозити цих дітей. І крім того, на національному рівні приймаються там якісь закони, щоб полегшити усиновлення цих дітей і їхню русифікацію фактично. Тому це кваліфікується як воєнний злочин. Польський суддя, який зробив оголошення цього ордеру на арешт, він сказав про те, що зазвичай ці ордери на арешт є засекреченими, але тобто вони комунікуються державам-сторонам Римського статуту для виконання. Але от в цій ситуації з метою захисту дітей і з метою попередження в майбутньому вони вирішили розсекретити і зробити це публічним. В МЗС Росії передбачувано заявили, що рішення Міжнародного кримінального суду вважають юридично нікчемним, а Римський статут не визнають. Однак це не позбавляє підозрюваних від відповідальності.
Та логічне питання, які шанси, що Путіна реально арештують, відправлять до Гааги, адже МКС не може судити обвинувачених заочно. Саме тому вже згаданий експрезидент Судану Аль-Башир досі не на лаві підсудних. Вивести підозрюваних із території Росії, принаймні до завершення війни та зміни режиму в Росії, нереально. Теоретично Путіна могли би схопити у Південно-Африканській Республіці у серпні, якщо той приїде на саміт БРІКС, адже ПАР є стороною Римського статуту. Однак навряд чи це станеться. Швидше за все, Путін та Львова Білова будуть обачними у виборі своїх поїздок. Так, а що тоді з ордером? Так, не буде судового розгляду в сенсі повноцінного слухання з потенційним засудженням осіб, якщо одна або обидві особи не будуть заарештовані, тому що Міжнародний кримінальний суд досі не проводив судових процесів без обвинувачених або заочних судових процесів. Хоча є певні провадження, які можуть тривати. Є способи, як можна заслухати докази, що стосуються справи, без того, щоб особу було заарештовано. Володимир Василенко, експредставник України в Раді ООН із прав людини та суддя трибуналу щодо колишньої Югославії, каже, рішення МКС важливе тим, що знаменує початок реального міжнародного правосуддя за війну в Україні. Попереду будуть нові ордери на арешт та імена підозрюваних. Ймовірно, вони стосуватимуться тих злочинів, які були згадані в нещодавньому звіті ООН, якось обстріли цивільних об'єктів, які є захищеними за міжнародним гуманітарним правом. Крім того, це рішення буквально поглиблює ізоляцію російської верхівки. Видача ордеру на арешт Путіна, персонально Путіна, означає те, що з точки зору правової він зобов'язаний з'явитись перед судом. Розумієте? Да, він це зобов'язання порушить. От це ще одна цеглина в комплекс підстав застосування щодо нього санкцій. І головне, мені так здається, що оті західні лідери, які поспішають там, які хочуть з ним про щось домовитись і ставляться до нього як до нормального главу держави, цивілізованої держави, повинні 100 разів подумати, чи в принципі з ним зустрічатися чи ні. Слідчі МКС працюють в Україні майже від початку повномасштабного вторгнення. Фіксують злочини російської армії. Невдовзі тут запрацює і Офіс прокурора МКС, що означатиме поглиблення співпраці для подальшого покарання російської верхівки за воєнні злочини, злочини проти людяності та, ймовірно, геноцид. МКС у випадку України, однак, не може розслідувати злочин агресії. Для цього потрібен спеціальний міжнародний трибунал. На його підтримку Україна вже збирає коаліцію союзників. Про це ми детально розповідали у цьому відео. Подивіться його обов'язково. А ще ми говорили про те, чи можна покарати російських пропагандистів. А що ви думаєте про рішення МКС і які деталі майбутніх судових процесів щодо Путіна хочете почути ще? Пишіть нам у коментарі.